Сьогодні ми приймаємо участь в туристичній регіональній виставці «Ярмарок», де ми маємо можливість представити себе, нашу продукцію, яку ми опозиціонуємо туризм за межами України, за межами регіону. Ті країни, які відкриваються після пандемії, ті країни, які можуть їхати люди відпочивати на сьогоднішній день, включаючи як з ПЛР-тестами, так само, наприклад, ті люди, які вже мають вакцину. 80% країн відкриваються, запрошують, і можна їхати без перешкод. Проспект Незалежності 8, агентство гарячих путівок. Будемо щиро раді вас бачити.